Розчарувалися та не прийшли. Кожен третій українець не проголосував у другому турі місцевих виборів. Хоча явку в більш як 34% експерти називають задовільною. Адже голосування для українця – це право, а не обов'язок. Ми маємо підстави говорити про те, що другий тур відповідав міжнародним стандартам чесних і демократичних виборів. Це насправді є ознака демократичних процесів, які відбуваються в Україні. І коли альтернативи немає, крім одного і другого кандидата, позиція виборця може бути ігнорування загалом дня голосування. Це також громадська і політична позиція. Низька явка на виборах може спричинити зміни до законодавства. Попри це, громадські спостерігачі наголошують, збереження мажоритарної системи абсолютної більшості, яка використовується для виборів мерів великих міст, необхідна. Оновлення місцевої політичної еліти, воно відбувається. І за рахунок, в тому числі, таких демократичних інститутів, як вибори і мажоритарної системи абсолютної більшості. Коли саме в другому турі між двома виборець обирає або не обирає, не йдучи голосувати в цілому, кандидата, який, на його думку, може бути більш ефективним управлінцем або політиком місцевого ґатунку. Комітет виборців своєю чергою зафіксував понад 200 порушень. Серед них недотримання правил агітації, несвоєчасне відкриття дільниць, скриньки з бюлетнями були без пломб, а кандидат не оприлюднили своїх фінансових звітів про використання коштів на виборчу кампанію. Тільки з нашими попередніми підрахунками близько 10 кандидатів, не подали, які взяли участь у другому турі, не подали попередні свої фінансові звіти про витрати. І це є доволі негативним явищем, тому що виборці повинні знати, скільки кандидат потратив на ту чи іншу виборчу кампанію. Близько 40% усіх витрат кандидатів на передвиборчу кампанію є тіньовими. Політологи кажуть, коли місцеві вибори проводяться окремо від парламентських, явка завжди виявляється набагато нижчою. Це відбувалося вже неодноразово. Друга причина – низька довіра до політичних сил. Та попри це, кажуть експерти, результати підтвердили – в Україні є конкурентна демократія. Наталія Шевченко, Яна Матієвська, Ігор Пльонкін, Ігор Коркодим, UATV.